Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. У Сумах ліквідовують наслідки ворожого ракетного удару. Російська армія атакувала місто сьогодні вранці. Є влучання в районі проспекту Свободи, повідомив очільник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Вибуховою хвилею вибиті вікна, пошкоджені фасади житлових будинків і торговельного центру. За даними обласної поліції, є двоє поранених. У місті розгорнули оперативний штаб, працюють представники благодійних та міжнародних організацій, до яких можна звернутися за допомогою. Водночас місцеві жителі розповідають, як пережили обстріл. Спали всі зранку в 6-й, пролунав вибух. Посипалися вікна в кімнаті, відкрилися двері на балкон, там позривало жалюзі. Прокинулися з дружиною, вийшли на вулицю. Побачили, що тут вибух пролунав, на стоянці палали декілька машин. У мене також вибило балконну раму, вибило двері на балкон, там жалюзі позривало. Спав вахтного, стягнув жінку в кроваті. Вона накрилась, ковром поповзла малу, дивитись, все. А що з вашою автівкою, де вона, покажіть? Та мою врятували, Гольф, оце Гольф стоїть. Пожежники молодці. Жінка підбігла, попросила, щоб швидше відреагували. Молодці. Наша машина просто постраждала. Я прибігла на... мені позвонили сусіди і сказали, що це наша стоянка, наша машина. Страшно всім було. Мабуть, ховались люди. І в рятувальній службі уточнили, у результаті удару загорілось 10 цивільних автомобілів, що були на стоянці поряд з багатоповерховими житловими будинками. Вогнеборці пожежу ліквідували, вони не дали вогню перекинутися на інші автівки. Також співробітники ДСНС обстежили територію, по якій було нанесено удар.